часу у Миколаївському клубі директорів продовжуються пошуки нових бізнес-проєктів. Ще одна сфера, в якій спробують себе підприємці – це освіта. Ідея нового проєкту виникла півроку тому. Він створений спільними зусиллями трьох компаній та спрямований на зміну викладання освітнього матеріалу. Ми намірені створити совершенно новий продукт, відеопродукт, онлайн-продукт, який би дозволив людям економити своє час і отримати концентрированное, качественное и нужное знание, которое сразу же можно применить на практике. Бізнесмени планують створювати навчальні курси, які розподілені на окремі відеоуроки, тривалістю 5-6 хвилин. Це дозволить клієнтам отримувати суттєві та якісні знання, не витрачаючи астрономічних коштів. Але гра коштує свічок, кажуть підприємці. Ми даємо можливість користуватися цим продуктом бесплатно, отримати небольшие вознаграждения, зарабатывать на том, что те, кто будут смотреть курс, будут рекомендовать то, что им нравится. Вот. Получение небольшой комиссии за рекомендацию другим пользователям проекта, вот это такая фишка, которую мы считаем будет частью общей концепции маркетинга. Перший курс уроків присвячений навчанню правильного визначення мети. Оказывается, ученые доказали, что есть определенное время суток, когда лучше заниматься целеполаганием. Есть определенные формулировки, которые наш мозг воспринимает. Есть определенные стратегии, которые нужно учитывать, и определенные вещи, которые нужно учитывать, когда ты ставишь цели. Бизнесмены сподіваються, що зможуть допомогти як молодим людям з амбіціями, так і солідним особам, які вже досягли певних успіхів в житті. Володимир Степанов, Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.